Католицький костел Святої Марії Магдалени в Усть-Чорній збудований наприкінці 19 століття. Як розповідає місцевий краєзнавець Борис Шпір, збудували церкву першопоселенці з Верхньої Австрії, яких вислали на окраїни Австро-Угорської імперії освоювати навколишні ліси. Традиційно найперше на новому місці люди зводили урядові будинки та храм. Німецька мокра, дойча мокра або комсомольська часів Радянського Союзу – це було найстарше поселення і найдальніше від окраїн. Потім вони споріжці, вони сплавляли ліси, ну і, звичайно, освоювали територію. Саме прийшовши сюди, вони побачили, що дана частина лісових угідь була найбільш розширена і поле було досить таке пологе, тому вони назвали цю поляну Королівським полем. Тому що дійсно сюди приходили навіть графи і королі, за преданнями, скільки ми знаємо. І в лісах були зроблені ще спеціальні графські стежини для того, щоб вони могли ходити на полювання. І ось саме тут, 29 вересня, вони вирішили побудувати церкву, але перед тим побудували маленьку капличку. Збудували церкву протягом 1890 року в готичному стилі. Виявляється, дата початку будівництва 29 вересня не випадкова. Якщо ви у вересні або у квітні місяці завітаєте до нас, то побачите таку одну специфіку природнього явища. Якщо ми подивимося на ту сторону лісу, де у нас є один потік, і на ту сторону, де є другий потік, то сонце при сході і при заході саме тут має лінію, якої територія освітлення є найдовша. Костел Святої Марії Магдалини став центром не лише релігійного, а й культурного життя та родинних зустрічей. За традицією, після недільних богослужінь прихожани вирушали на спільні обіди. Зараз у храмі на служби збираються греко- та римо-католики Усть-Чорний. Богослужіння йде східного обряду греко-католицький на українській мові, ну і римо-католицька колись справилася тільки на німецькій мові, і один раз на рік на храмове свято Марії Магдалини відправлялася на латинській мові. Зараз священник служить богослужіння на українській мові, для того, щоб і для туристів, і для молоді, які не всі вже дуже добре володіють німецькою мовою, щоб було зрозуміле, але люди відповідають зазвичай на німецькій мові. У 1960 році сакральну споруду реконструювали, замінили вівтарі, прибрали казальницю, головний алтар поділили на дві частини. Але загалом зберігся оригінальний інтер'єр. Єдине, потребує оновлення стріха. Церква вабить не тільки вірян, але й туристів та гостей з Австрії, які залюбки долучаються до святкових мес. Всередині храму є чимало раритетів. Грамота побудови, або якби зараз сучасною мовою сказано, акт вводу в експлуатацію, де на венгерській мові все виписано, хресна дорога, весь цей хід з 14 картин ще на венгерській мові є підписаний, є ще старовинні книги, дзвін, а саме головне – діючий орган, який був цього року реконструйований, був трохи підлаштований, але він завжди є діючий і цікавий. Цікаво, він дуже гарно звучить. Орган 1890 року є окрасою та голосом костелу. Його змайстрував органмайстер із Будапешту Орсах Шандор. Вже близько 15 років на ньому грає місцевий столяр та музикант Віктор Колчар. Чоловік розповідає, попри те, що вся його музична освіта – це лише Усть-Чернянський філіал хорового товариства та 5 років навчання по класу акордеону, музика стала невід'ємною частиною його життя. Тож опанувати мистецтво гри на органі було нескладно. Органіст каже, звучання органу робить богослужіння урочистим та проникливим. Музика більш проникає в душу, коли молитва проста, а з музикою ще пісня. Бо і в Біблії пишеться, що співали, возвеличували Бога. Орган – це один із найдавніших музичних інструментів і має цікаву будову. Віктор Колчар розповів про те, за яким принципом він працює. Цей орган має десь 330 трубок, 3 для декорації. А принцип роботи, принцип флейти чи принцип, повітря поступає у трубки, трубки різного діаметра, і металічні, і дерев'яні є. І клапан, коли ми нажимаємо на клавіатуру, клапан відкривається і создається звук. Колись було давніше, що ще не було, бо то у 60-х роках провели світло сюди, в церкву. Не було електроенергії. І качали повітря в міха, вручну. Діти стояли там, навіть ногами, старші допомагали діточкам, щоб накачати міх. Так як в кузні, коли підкачують, щоб горіла ватра,
Та такий принцип і тут в органі. Піснеспіви під супровід органу виконують залежно від того, чи проводиться служба у час посту, чи після християнських свят. Цього року орган вперше за 50 років відреставрували та налаштували. Із цим нелегким завданням впорався органний майстер із Ужгорода Шендор Шрайнер з допомогою Віктора Колчера. Тож старовинний орган отримав друге життя і продовжує служити вірникам. Dein Reich komme, dein